Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні я хочу поділитися з вами словом, записаним в Євангелії від Матвія, 14 розділ, 25 вірш. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. За наполяганням Ісуса, учні сіли в човен, щоб переправитися на інший берег Галілейського моря. А він, зійшовши на гору, помолитися наодинці. Під час плавання був нестерпний вітер, і човен било хвилями. Ще більше учні стривожились, коли побачили серед моря силует, що наближався до них, і в страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб йти до Ісуса. Ніхто з тих, хто сидів у човні, ніколи не ходив по воді, зокрема і Петро. І, напевно, більшість з них ніколи б і не спала на думку це робити. Але побачивши, що робить Ісус, отримавши від нього слово, Петро пішов. Нехай це слово буде для нас натхненням завжди мати віру і довіру до Бога, навіть коли перед нами стоять неможливі завдання. Хай кожен з нас знаходить силу і відвагу слідувати за Божим покликом, вірячи, що з Його допомогою ми зможемо зробити те, що здавалося нам неможливим.